Від повістки не сховатися, хто з чоловіків повторно отримає документ. Деяким категоріям українців можуть вручити повістку ще раз в будь-якому громадському місці. Деякі чоловіки можуть ще раз отримати повістку. Фото Уніан, Суспільне, Генштаб. Колаж про війну. В Україні триває воєнний стан, під час якого чоловікам призовного віку від 18 до 60 років можуть вручати повістки. Ба більше, деякі українці отримують такий документ повторно та не розуміють, для чого це потрібно. Про це розповіла речниця Черкаського ТЦК та СП Аліна Кривошия у своєму інтерв'ю виданню «Суспільне». Хто може отримувати повістки повторно? Вручити повістку повторно можуть двом категоріям чоловіків. Йдеться про громадян, які з якихось причин не з'явилися самостійно до територіальних центрів комплектування для уточнення даних або про внутрішньо переміщених осіб. Ще раз отримати документ, який попереджає про обов'язкову явку до військкомату, можуть отримати чоловіки, які проходили ВЛК понад рік тому, отримали бронювання понад півроку тому. Після уточнення даних та проходження ВЛК вже мобілізуються безпосередньо на фронт. У разі, якщо військовозобов'язані вже відвідували ТЦК без подальшої мобілізації, то через певний час їх можуть повторно викликати для уточнення облікових даних або для комплектування певних підрозділів. Коли можна не приходити до ТЦК після отримання повістки? Наразі в Україні існує певний перелік випадків, коли за неявку до ТЦК та СП після отримання повістки для чоловіків не передбачена відповідальність. Військовозобов'язаний має право не прийти до військкомату у разі наявності таких обставин. Хвороба, яка не дає можливості самостійно рухатися. Необхідність догляду за хворою дружиною, чоловіком, дитиною, своїми батьками чи дружиною чоловіка – ці особи мають проживати разом із військовозобов'язаним, також не повинно бути близьких родичів, які могли взяти на себе догляд. Відкрите кримінальне провадження, застосування адміністративного стягнення або кримінального покарання стосовно військовозобов'язаного або резервіста. Однак, у всіх вище перерахованих випадках чоловік повинен мати відповідний документ, який підтверджуватиме наявність обставини, яка дозволила йому не відвідувати військкомат. Хто може втратити право на відстрочку від мобілізації? Йдеться про чоловіків, які після 30 років вирішили здобути другу чи третю вищу освіту. Так, відстрочка і надалі діятиме для чоловіків віком від 25 років, які навчаються на денній та дуальній формі, втім військовозобов'язані, яким вже виповнилося 30 років, підлягатимуть призову. Раніше ми розповідали, чому розширили перелік хвороб, з якими беруть до війська. Також ми писали, чи можуть вручити повістку водієві за кермом. Більше про мобілізацію в Україні читайте в нашій спецтемі.